Добрий ранок. Згадала утром, що я, навірно, захочу ж їсти, ні? Тепер варю собі їсти, щоб взяти на роботу. А думаю, раз таке діло, закину стірку. В общем, такий мій продуктивний ранок виходить. А ще, знаєте, я завжди задоволенням іду на роботу. А сьогодні щось взагалі не хочеться. Обожаю понеділок за те, що базар, який він по дорозі на роботу, не так активно працює, бо це невозможно там пройти з п'ятниці до суботи. А ще, знаєте, так медленно, ну, уверенно спішу на роботу, тому що зайшла, взяла собі яблучок і взяла мандарину. Ми на роботі сидіти ж до 7 години, треба щось під'їдати вже. Кажуть, хочеш їсти, з'їж яблуко. Я яблуко з'їла. І захотіли їсти ще більше. Це не працює. Намічається класно, сонячна погода. Так гарно на вулиці. Я буду цілий день проміщення. Взагалі, і не замічу цієї гарної погоди. Оце хоч зранку подивлюсь на сонце. Прийшла одна з викладачів і говорить, треба там допомога розказати, показати. Я сижу зайнята, така, майже не слухаю. І тоді вона каже, взяла на котлетку. Думаю, знають, як має підкупити. От про котлетку я зразу почула.